прогноз погоди на неділю 17 грудня. Схід сонця 7 година 30 хвилин, захід 16 година 6 хвилин. Місяць у Стрільці, 29-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -21,5 в Миколаєві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – +10,8 у 1989 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 грудня 2017 року в Миколаєві та області протягом дня небо буде вкрите хмарами. Дощитиме майже весь день. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 753 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 93%. В Миколаєві нічна температура +5 градусів, а в день +11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +2, +7 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +12 градусів.